Ще за декілька годин до початку першого дебютного дербі між ФК «Рух» та ФК «Львів» біля арени «Львів» зібралися сотні вболівальників. Львівське дербі, як не як. Хтось у жовто-чорних футболках, а хтось із синьо-золотими шаликами. Прогнози в усіх практично однакові. Я думаю, що риба буде. Тобто нічия? Нічия 1-1 або 0-0. Тяжко сказати, дві рівні команди будуть грати. Хай змагаються. Як повезе. Гімн України, хвилина мовчання за померлим екс-футболістом Шахтаря та скаутом ПФК Львів Сергієм Ателькіним, і футбол розпочинається. Перші небезпечні моменти у грі виникли біля воріт Руху, причому двічі міг відзначитися Кошман. Була можливість забивати і у Феліпе, але не точно пробив головою. Гравці Руху поступово вирівняли гру і мав момент Климчук, який після передачі Мисика невдало пробив. А на 33-й хвилині жовто-чорні взагалі залишилися в меншості. Вадим Парамонов покинув поле. Відпочивати після першого тайму гравці пішли із нульовим рахунком. Звичайно, що поламали всі плани на гру, картка. Виходили з одною завданнями одними, а картка все спутала і прийшлось грати вже зовсім по-іншому. Ми вже перестроїлися, нас стало менш 4-4-1 і грали вже на контратаках, але все рівно хотіли здобути позитивний результат. Не клеїлася гра і у другому таймі, хоча обидві команди мали можливість забивати. На 80-й хвилині гості заробили право на небезпечний стандарт. М'яч після удару Козлаускаса влучив у стінку і пролетів в лічних сантиметрах по стійку. А ще за мить синьо-золоті могли забивати після подачі з кутового, однак не склалося. На останніх хвилинах гри рухівці мали шанс, аби вирвати перемогу. Гліха потужно пробив у дальній кут. Кіпер містян Костик перервав удар. М'яч відлетів до Ростислава Русина, який одразу ж прострілив вздовж лінії воріт. Ситуація на полі вилучення заставила нас більше концентруватися на захисті. Головний тренер вирішив так зробити, поставити мене справа і йому оцінювати, як це було. Я до цього спокійно віднісся, просто потрібно було пригадати всі навики. І я думаю, що раз ми не пропустили, наш захист зіграв достойно. Однак у підсумку глядачі львівського дербі на арені Львів голів так і не дочекалися. Коучі обидвох команд грою своїх підопічних незадоволені. Вилучення, по-перше, зламало. Гра і так не складувалась добре, тому що багато було сумбуру через те, що хлопці дуже хотіли перемогти, бажання аж захльосту, аж занадто. Відповідно, після вилучення стало ще складніше. Одне очко – це все-таки плюс-мінус якийсь позитив, але результатом, звісно, не задоволений. Погані відчуття, бо мали вигравати, але не виграли. Звичайно, це заслуга нашого суперника Руху. Дуже хороша команда із хорошим тренером та гравцями. Це в жодному разі не позитивний результат. Навпаки, негативний. Просто програш був би взагалі катастрофою. Наступне футбольне протистояння жовто-чорні проведуть 17 жовтня на арені Львів. В гості приїде київське «Динамо». Мар'яна Оленська, Тарас Радюкін, Тарас Ткач. Правда наживо. Телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.